Вітаю, друзі, на каналі Батьків Сад. 19 серпня 2021 рік. Невеличке відео про шпалеру. 2 роки від закладки. Закладалися 2-річними саджанцями. Попередній рік вони приживалися, підростали. В цьому році маємо перший урожай. Дивіться уважно. Така буквально на кожній гілочці. Є врожай. От саджанець менший, десь біля 2 метрів. Проволока на 1,30 м десь. Ось дивіться. Все врожаю, все врожай. 2-й рік від посадки. 2-й сезон. Незалежно тут від сортів. Це сорт Акорн. Те саме робить Веба Цінний, те саме робить Косфорд Панський. Все рівно. Чи шпалера пришвидшує закладку врожайності? Ось, дивіться, гілочка, який 20 см. На ній 5 кластерів. Це панський. От, 6 кластерів. Всього десь біля 20 горіхів. Так само, донизу опускаємося, те ж саме. Ще нижче, теж горіхи, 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 горіхи. Внизу горіхи. Кругом горіхи. Зняли гілку, маса горіха. Фактично кожен саджанець з урожаєм. Зараз перейду далі. Ось, дивіться. Знизу горіхи. Так, піднімаємось вверх. Горіхи, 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 горіхи. І так, так, до самого верху. Може погано видно, бо сонце. Отак тут видно. Краще. Так пройдусь, щоб ви бачили, що твориться. Це все в горіх, тут їх не видно. Ось вони всі знизу. Знизу, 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 всі от тут. Все в горіх. Те саме із Косфордом. Дуже смачний горіх. От. Він видовжений. Але те ж саме робить закладку. Все в горіхах. Другий рік від посадки. І маємо вже перший урожай. Метр 30, метр 40 проволока, 1,5 метра саджанці. Такий от урожай. Горіхи трохи заховані, але думаю, їх достатньо видно. Ось так.